Вітаю всіх учасників та учасниць нашої конференції. Ми з вами продовжуємо працювати в рамках Всеукраїнської інтернет-конференції «Професійний розвиток учителів географії та екології». Даний виступ в моєму випадку буде присвячений саме цікавій та актуальній тематиці для освіти як географії, так і екології саме на теренах України. Це педагогічна діяльність учительства географії та екології, недискримінаційні орієнтири. Чому саме ця тема актуальна, чому вона важлива і чи вона на часі, ми з вами однозначно сьогодні переконаємося та дізнаємося. Прошу написати у чаті, якщо ви готові до трансляції, якщо у вас все гаразд, ви налаштовані, я сподіваюся, до плідної і інтерактивної взаємодії зі мною, то, будь ласка, напишіть у чаті назву процесу, який є протилежним до поняття недискримінації. Щоб я орієнтувався, що ви готові, налаштовані, будь ласка, пропишіть у чаті. Дискримінація, вельми дякую. Тобто це легке питання, будемо відразу рухатися далі. Сьогодні вашим наступним спікером буду я, Артем Горобець, учитель географії, експерт із науково-методичної та антидискримінаційної експертизи навчальних підручників, експерт із оцінювання навчальних матеріалів та електронних освітніх ресурсів в проєкті Learning Passport. План нашого сьогоднішнього вебінару в рамках конференції – це теоретичні засади недискримінації, нормативно-правова база, дефініція, форми дискримінації. Друге – це прихований навчальний план, поняття, прояв та попередження. І третій напрямок – це практичні кейси. Тобто ми з вами будемо виявляти дискримінаційний прояв в освітньому контенті, в візуальному ряді у закладі освіти, в підручниках з географії, наприклад, географії 11 класу, і в окремих випадках в онлайн-сервісах, наприклад, програми Learning. Тобто, яким чином ідентифікувати дискримінацію, як її розпізнати, і що це взагалі таке. Тобто, сьогодні будемо про це говорити. В чому актуальність дійсно недискримінаційності в освіті України і безпосередньо в природничому напрямку в географії та екології? У 2012 році було прийнято закон України про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні. Вже минуло 8 років після цього, але досі не розроблені ані загальнодержавна урядова, ані регіональні стратегічні програми щодо запобігання та протидії дискримінації, які б стали незамінним дороговказом, обов'язковим для врахування в будь-якій сфері діяльності. Такий висновок дозволяють зробити, зокрема, результати моніторингових досліджень, проведених Незалежним центром політичних досліджень. Ключові причини цього процесу, які дані працівники центру виділяють. Більшість посадовців переконані, що дискримінаційні процеси другорядні, тому на них можна звернути увагу виключно після вирішення гострих соціально-економічних проблем. Але, на нашу думку, дані процеси мають бути взаємопов'язані і існувати паралельно. Тобто, якщо ми вирішуємо гострі соціально-економічні проблеми, економічні, екологічні, там будь-які інші, вони мають бути тісно переплетені, знову ж таки, з вирішенням і дискримінаційності, як в освіті, так і в будь-якій іншій сфері діяльності людської. І друга причина, яка не мотивує чиновників до діяльності в рамках недискримінації, це низький рівень обізнаності людей та розуміння засад антидискримінації. На мою думку, наше ключове завдання, мене як людини, яка займається освітою дорослих, ну крім освітою учнівства, а й освітою учительства і керівників і керівниць наукових секцій МАН, різних гуртків, в першу чергу туристсько-краєзнавчої діяльності, так, туристсько-краєзнавчого напрямку. Моє головне завдання, і це проводити просвітницьку діяльність насамперед серед освітянського кола. Чому саме серед освітянського кола? Тому що, на моє глибоке переконання, учительство нової формації, саме в рамках нової української школи, це учительство нової формації, воно має бути яким? Недискримінаційне. Учительство нової формації власним прикладом транслює недискримінацію до своїх колег і каліжанок, до учнівства нової генерації, а ми говоримо про учнівство нової генерації саме нової української школи, це міленіали та центеніали, разом, знову ж таки, власним прикладом, власною поведінкою,
власною діяльністю. Учительство надихає учнівство, культивує серед них недискримінаційну діяльність, і ми отримуємо в сумі що? Недискримінаційну спільноту. Хай це буде на рівні закладу окремого. Потім це буде транслюватися на рівень кількох закладів сусідніх, далі на рівень громади, району, регіону і далі в рамках країни. Знову ж таки, ми всі з вами розуміємо, що освіта в Україні, вона глибоко дискримінаційна, на жаль. І аби даний процес зрушити, аби дійсно ми наближалися до цивілізованого суспільства, ми маємо не лише моніторити, ми маємо піднімати дане питання в рамках розбудови недискримінаційного освітнього контенту. І сьогодні ми саме поговоримо, яким чином це можна зробити на прикладі освітнього контенту, в першу чергу географії. Прошу вас у чаті прописати, які асоціації у вас викликає термін дискримінація. Будь ласка. Які асоціації у вас викликає саме термін дискримінація? З чим він у вас пов'язаний? З чим асоціюється? Можливо, хтось вперше чує дане поняття. Нерівність, дякую. Страх, грубість. Так, окей. Кого ще які думки? Приниження. Так, однозначно. Тобто всі ваші думки, вони є абсолютно правильними, вони дотичними до поняття дискримінація. В першу чергу, як і будь-яку іншу діяльність, ми маємо розпочинати, спираючись на нормативно-правову базу. Існує суттєво, значно ширший, звісно, потенціал нормативно-правового забезпечення міжнародного рівня в понятті недискримінації. Це я зупинюся на головних, ви можете більш детально переглянути, які я вам пропоную нормативно-правові акти. Але я вважаю за доцільне озвучити саме загальну декларацію прав людини, це стаття 1, 2, 7, Конвенція Організації Об'єднаних Націй про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок, Міжнародна конвенція про ліквідацію всіх форм расової дискримінації і Конвенція про права інвалідів. Звісно, є нормативно-правова база і в Україні. Це, в першу чергу, Конституція України, стаття 24, Закон України про освіту, стаття 3, Закон України про державну службу, стаття 4, Закон України про забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків 2005 року, і головний закон в понятті недискримінації – це Закон України про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні 2012 року. Виходячи з Закону України про засади запобігання та протидії дискримінації, в Україні, ми там беремо тлумачення терміну дискримінація. Воно доволі обширне. Я зараз його основні тези озвучу і запропоную вам дуже лаконічне і, як на мене, зрозуміле визначення, що тут таке є дискримінація. Якщо опиратися на закон України, це стаття перша, так, дискримінація – це ситуація, за якої особа та або група осіб зазнає обмеження у визнанні, реалізації або користуванні правами і свободами в будь-якій формі за їх ознаками – раси, релігії, кольору шкіри, політичних переконань, статі, віку, інвалідності, етносу і так далі, і так далі. Тобто ми можемо дане широке поняття скоротити. Що таке дискримінація? Це обмеження за певною ознакою. Тобто коротко і зрозуміння. Будь-яке обмеження за певною ознакою – гендер, раса, етнос, релігія, політичні переконання – це все можна рахувати як дискримінація. Існують три ключові форми дискримінації, знову ж таки, відповідно до Закону України про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні. Це пряма дискримінація, ситуація, за якої з особою або групою осіб за їх певними ознаками поводяться менш прихильно, ніж з іншою особою в аналогічній ситуації. Ми приклади далі розглянемо. Непряма дискримінація. Ситуація, коли формально нейтральні норми, правила, критерії оцінки, практика ставлять особу за їх певними ознаками у менш сприятливі умови або становище порівняно з іншою особою. І утиск – найбільш поширена форма дискримінації в сучасній освіті. Це небажана для особи або групи осіб поведінка, метою або наслідком якої є приниження людської гідності за певними ознаками або створення стосовно особи, групи осіб напруженої, ворожої, образливої чи зневажливої атмосфери.
Давайте розглянемо фрагменти і приклади дискримінації. Пряма дискримінація. Це фрагмент оголошення, який я знадибав у мережі інтернет. Тобто це всі реальні випадки, не вигадані, абсолютно. Приклад. На роботу вчителя фізики запрошуються чоловіки до 40 років. Це пряма дискримінація. Головні дві ознаки. Запрошуються чоловіки, це гендерна дискримінація, і віком виключно до 40 років. Це вікова дискримінація, яку ми називаємо ейджизм. Тобто це пряма дискримінація. Приклад непрямої дискримінації. У школах Чехії проводили тестування з метою виявлення рівня інтелектуальних здібностей учнівства. Залежно від результатів тестування вирішували, залишати учня чи учениці у звичайній школі чи переводити до спеціалізованої. Спеціалізовані школи були розраховані на дітей з вадами розумового розвитку та проблемами в навчанні. Усі учні та учениці, яких було рекомендовано до спеціалізованих закладів, проходили однакові тести, розроблені, виходячи з можливостей пересічних представників чеського населення. Тому було цілком очевидно, що учнівство з ромського середовища складуть їх гірше, що, власне, і сталося. Від 50 до 90% дітей ромів направлялись на навчання до спеціалізованих закладів. Тобто тут апріорі, виходячи з тестів, які розроблені були на пересічного учня та ученицю чеського населення, ставили в нерівні умови в дискримінаційні ромських дітей. Можливі форми утиску. Тобто так, третя основна форма в освіті України – це утиск. Що можна відносити до утиску? Зверніть увагу. Це словесні образи, коментарі або натяки, спрямовані на приниження гідності людини. Образливі сексистські, гомофобні, антисемітські жарти, анекдоти. Публічне поширення сексистських, ксенофобних, гомофобних та інших печатних або графічних матеріалів. Образливі жести, ігнорування, ізоляція або сегрегація. Сегрегація – це розмежування або поділ за певною ознакою. Акти фізичної агресії та насильства. Приклад вам утиску, зверніть увагу. Це дуже поширений приклад утиску. До мене він, наприклад, неодноразово вживався. Я вам, до речі, радив, ви можете поки ознайомитися з матеріалами у слайду. Ви знаєте тепер форми дискримінації – пряма, непряма і утиск. Ідентифікуйте щодо себе. Чи до вас стосувалася колись протягом вашої педагогічної діяльності якась із форм або кілька форм? Чи ви дозволяли собі проявити дискримінацію до учнівства чи колег? Тобто просто для себе дайте таку відповідь. Я вам даю 100% відповідь за вас, що ви, до вас вчинялась дискримінація, і ви вчиняли дискримінацію. Винятків щодо цього немає в освіті України. Але наша тепер з вами задача – змінити і своє бачення, змінити свою поведінку, і в першу чергу розпочати зі свого світогляду і світосприйняття. Воно має бути недискримінаційним. І, звісно, як ви розумієте, починати варто із себе. Тобто, як ви ознайомились з утиском, молоду вчительку географії, деякі з її колег по роботі, як у розмовах поміж собою, так і безпосередньо в її присутності, часто називають малим дурним дівчиськом, якому бракує досвіду, але яке всюди лізе зі своїми ідеями. Дуже часто до мене це стосувалося, стосовно хлопця, звісно, не дівчиська, коли це була пряма дискримінація щодо мене за віком, я завжди був проактивним, і з перших років роботи я проводив різноманітну активну дослідницьку, науково-дослідницьку-науково-методичну діяльність. І частина колег і коліжанок, звісно, так і говорили, що молодий, що він може нас навчити, що він може зробити, що він може змінити. Він молодий, у нього досвіду немає, практики немає. Це пряма дискримінація. І продовжуємо щодо утиску. Коли вона зверталася до них із робочими питаннями, вони або ігнорували її, або починали кричати на неї, вказуючи серед іншого на її вік. Нема досвіду, так і її досвіду бракує. Одного разу вчителька географії, я так розумію, вже не витримала, поскаржилася директору закладу освіти на образливе та принизливе ставлення. Але директор сказав їй, що дуже часто, до речі, вам скажу, буває, що не треба провокувати їх, отже, з його думки, вона винна. Чіпляючись до них із дрібницями, а якщо в неї персональний конфлікт з кимось, то вона має або вирішувати це самостійно, або не спілкуватися з ними взагалі, а не відволікати його цими дурницями в роботі. Тобто однозначно директор проігнорував дану ситуацію, а ви розумієте,
будь-яка дискримінація – це шлях до конфлікту та агресії. У нас цього в житті і так занадто багато, і про цивілізований соціум ми не можемо говорити, доки має місце дискримінація. Можливі форми утиску, так ми говорили, словесні образи, образливі сексистські, гомофобні, антисемітські жарти. Я знову на цьому акцентую увагу, тому що цього дуже багато в закладах освіти, як серед учнівства, так і серед учительства, і серед батьків. До речі, не варто забувати і про даних стейкхолдерів освітніх, батьків, які доволі дискримінаційні в тому числі. Жести різні, ігнорування і, звісно, акти фізичної агресії та насильства. Ознаки, шановні учасники та учасниці, за якими заборонена дискримінація у світі. Раса, колір шкіри, політичні переконання, релігійні та інші переконання, стать, сексизм, вік, ейджизм, інвалідність, етнічне походження, соціальне походження, громадянство, сімейний стан і так далі. Напишіть, будь ласка, у чаті, за якою ознакою, на вашу думку, найчастіше трапляється дискримінація в освіті України? Із вище перерахованих, повернуся. За якою ознакою, на вашу думку, в Україні найбільше проявляється до дискримінації? Пані Марина, абсолютно погоджуюсь, навчальний план і взагалі законодавство України щодо освіти доволі дискримінаційне, це однозначно. Будь ласка, напишіть у чаті, на вашу думку, за якою ознакою найбільше трапляється дискримінація в освіті України? Це 100% буде так, пані Оксана вважає за віком. В кого ще які думки, пані Оксана, зараз зрозумієте, чому інший напр... інша ознака вік, соціальне походження. Колеги, в кого ще і колежанки інші думки? Це є така дискримінація за віком, вона поширена і за соціальним походженням, але одна ознака є домінуючою дискримінаційною в освіті України. Так, соціальне, стать, пані Ірина, дякую, стать, саме за гендерною ознакою, шановні учасники і учасниці, найбільше дискримінації трапляється в освітньому контенті. Що таке гендерні стереотипи? Це сформовані культурою та розповсюджені в ній узагальнені уявлення про те, якими є і як поводяться люди різних статей. Тобто, що повинен робити чоловік чи жінка, і що не повинен вони робити, і що не повинні вони робити. Це дуже активно трапляється. Стосовно навчального плану, звертаємо вашу увагу, є прихований навчальний план. Це система практичних механізмів, що діють в освітній діяльності у закладах освіти, відтворюючи гендерну нерівність суспільства та передаючи панівний гендерний порядок. Результати прихованого навчального плану, вони засвоюються непомітно, приховано, через стиль комунікації, через відмінний для хлопців і дівчат добір завдань, через ілюстративний ряд дискримінаційний і так далі. Є три сфери прояву дискримінаційного прихованого навчального плану. Це організація, власне, закладу освіти, освітнє середовище в першу чергу, зміст освіти, навчальні програми, підручники, будь-яка інша дидактика і педагогічні комунікації. Гендерна асиметрія мови – це також важлива роль, тому що дискримінація мовна, вона значну роль відіграє саме по прикладу андроцентризму. Так? Що таке андроцентризм? Зверніть увагу. Це зображення людини загалом і загальнолюдських цінностей виключно через образ чоловіка. Як можна уникнути андроцентризм у мові? Це вживання фемінітивів, тобто уникання загальночоловічого роду. Що це може бути? Учитель-учителька, учень-учениця, лікар-лікарка, директор-директорка, методист-методистка. Це фемінізація освіти. І стратегія нейтралізації. Тобто, коли ми вживаємо збірні поняття словам спільного роду або іншими лексичними засобами. Наприклад, учительство, а не вчитель, педагогічна спільнота, батьківство, діти, учнівство, учнівська громада, учнівська молодь, директорство і тому подібне. Тобто, це форма нейтралізації. Лайфхак від мене щодо антидискримінаційної комунікації вчительства. Тобто на що варто звертати увагу? Варто заохочувати. Завдання необхідно адресувати і хлопцям, і дівчатам. Застосовувати нейтральні та узагальнюючі форми звернення. Завжди вживайте коректну і гендерно чутливу лексику, використовуючи фемінітиви. Учень-учениця,
колега, коліжанка, педагог, педагогиня, учитель, учителька. За слушної нагоди надавайте цікаві коментарі, що руйнують стереотипи та просувають нові гуманістичні тенденції серед учнівства. Доцільно уникати будь-якого поділу на хлопців і дівчат, звертаю на це вашу увагу. Це може мати місце епізодично, виходячи з мети вашого заняття, чи вашого уроку, чи вашої будь-якої іншої форми взаємодії. Але якщо у вас систематично є поділ на команди, на групи, завдання, якщо у вас транслюють поділ на хлопців і дівчат, це є дискримінація. Висловлювань варто уникати, що надають зайвий фокус уваги на дівчатах. Наприклад, о, навіть Олена змогла це зробити. Тобто ви цим самим дискримінуєте дитину. Або навпаки, і хлопці це можуть, і хочуть робити. Є хлопці, які хочуть, наприклад, вишивати. І це нормально. Це ж ми не говоримо, що всі вишивають, так? Але є такі випадки, є дівчата, які хочуть займатися боксом. І це круто, є такі. І ми не повинні їх висміювати чи дозволяти хизування з боку інших дітей. Це буде дискримінація. Тепер більше до практичних кейсів. Я вам пропоную наступні критерії недискримінаційності в освітньому контенті. Зверніть, будь ласка, на них увагу, і далі ми будемо аналізувати. Тобто ви будете в ролі антидискримінаційних експертів освітнього природничого контенту. Перший критерій – пропорційність представленості осіб, процесів, явищ за максимально можливою кількістю ознак. Відсутність представлення осіб у стереотипних ролях. Відсутність сегрегації за певними ознаками. Тобто, нагадую, сегрегація – це розмежування, поділ за певною ознакою. Зображення людини загалом і загальнолюдських цінностей через альтернативні образи. І, звісно, недискримінаційна мова. Тобто пропоную з чого перейти. От практичні кейси. Настінний простір – це один з елементів дії прихованого навчального плану. Тобто ви зараз звернете увагу і вираджу вам після нашого сьогоднішнього вебінару в рамках конференції промоніторте в освітнє середовище або класної кімнати, де ви працюєте, або навіть всього закладу освіти на наявність дискримінації. Що може бути дискримінаційним в рамках настінного простору? Це стенди, дошки, плакати там і тому подібне. І тепер ми переходимо до інтерактивів. Прошу бути активними в дописах у чаті, тому що в нас регламентований час. От у нас є плакат. Конвенція ООН про права дитини. Будь ласка, швиденько проаналізуйте фото, написи не треба, просто одні фото. І скажіть, будь ласка, чи вбачаєте ви тут дискримінацію за якоюсь ознакою? Якщо вбачаєте, прошу, пропишіть у чаті, за якою саме ознакою ви вбачаєте дискримінацію. Тобто, будь ласка, проаналізуйте даний плакат і чи ви вважаєте його дискримінаційним чи не дискримінаційним. Пані, ну я поки коментую. Пані Олена, ми намагаємось навчати дітей дійсно гендерної рівності, але ми не моніторимо, чи є фідбек, чи є зворотній ефект. Тому що я також практик, я працюю в сільському закладі освіти. Домінуюча частина учнівства, вона не сприймає гендерну рівність, на жаль. І треба, звісно, нам ці процеси культивувати і продовжувати це робити, а не просто формально це робити, а дуже багато учительства робить це формально. Дякую, пані Наталя. Дійсно, гендерна, зверніть увагу, це рідко буває, але на даному плакаті більшість ілюстративного ряду зображено кого? Саме дівчаток. Тобто складається таке враження, що дівчата мають більше прав, ніж хлопці. Це гендерна дискримінація. На даному плакаті це гендерна дискримінація. Зверніть увагу ще раз. Домінуюча частина дітей – це саме дівчата. Наступний, будь ласка, стенд, плакат. Зверніть увагу, чи ви бачаєте тут якусь дискримінацію? Відразу кажу, це всі стенди з закладів освіти. Тут нічого немає вигаданого, спотвореного, штучно створеного. Все з закладів освіти. Тобто, чи бачите ви тут певну дискримінацію? Якщо вбачаєте, то, будь ласка, скажіть, за якою ознакою. Що саме ви вважаєте дискримінаційним? Правильно, пані Анастасія, правопорушники хлопці. Дійсно, зверніть увагу, хлопці, хто перекреслений червоним хрестиком, так закреслений? Хлопці. Це у нас що? Гендерний стереотип. Хлопці розбушаки, а дівчата файні, слухняні учениці. Ми всі практики, ми всі працюємо в сучасних закладах освіти, і ми знаємо сучасну молодь учнівську. Ми знаємо, це хиба. Це абсолютний стереотип. Дівчата далеко
не менше, не є меншими порушницями, ніж хлопці. Тому раджу вам проаналізувати навчальний простір свого закладу освіти. Якщо є у вас така дискримінація на стендах географічних, екологічних, чи просто виховних, чи навчальних, доцільно на наступний навчальний рік їх прибрати і замінити на недискримінаційні. Далі, будь ласка, даний куток безпеки. Чи є він, на вашу думку, дискримінаційним? Якщо є, то за якою ознакою? Зверніть, будь ласка, увагу, шановні учасники та учасниці. Даний куток безпеки. Дискримінаційний він, на вашу думку, чи ні? Звісно, ми підказуємо, ми звертаємо увагу доки лише на ілюстративний ряд, на текст ні. Правильно, пані Анастасія, це андроцентризм. Зображені всі професії, ну три в даному варіанті, лише чоловіки. А в нас безліч лікарів саме жінок. От пожежниці хай рідко бувають, погоджуюсь. Тобто тут доцільно чоловіка. Це не буде, як на мене, дискримінаційне. Тим паче в уніформі там важко зрозуміти, чоловік чи жінка, так, під уніформою пожежника. Але лікар, величезна кількість жінок, чому ж не зобразити жінку? Поліції, величезна кількість дівчат і жінок зараз долучаються до роботи в поліції. Тобто це доцільно робити, зображати не лише в андерцентричному руслі, а й жіноцтво. Тут більш предметно вже географічно. Підказую, щоб ми час не гаяли, це чудовий приклад недискримінації, колеги і колежанки. Зверніть увагу, типи відтворення населення. По-перше, зображення різні раси, зверніть увагу, так, представників і представниць різних рас, і різних етносів, різних релігій, гендеру різного, і чоловіки, і жінки, віку різного, що чудово, не лише учнівська молодь зображена, чи люди середнього віку, а є люди старшого віку, це чудово. Тобто даний плакат, даний, він є недискримінаційним, і даний контент він є, тобто він має місце. Так, але я сьогодні буду більше звертати увагу саме на дискримінаційні елементи, щоб ви розуміли, на що звертати увагу. Даний плакат, це навіть комплект плакатів з географії, по суті, він є недискримінаційним, але він несе дискримінаційний дискурс. От зверніть увагу, він містить 12 тематичних плакатів, комплект. Але апріорі зрозуміло, що коли ми говоримо про плакати, ілюстрації, епохи великих географічних відкриттів, там апріорі не було жіноцтва. Ви знаєте, це історичний чинник. Їх того періоду, 15-18 століття, просто ніхто не допускав до відкриттів, досліджень, науки, творчості і тому подібне. Місце було де? На кухні жінки, в господарстві виховувати дітей і продовжувати рід людський. Все. Але якщо ми створюємо комплект плакатів, то доцільно все ж таки на перший план, на титулку, розміщувати інші плакати, а не в даному випадку плакати видатних мореплавців, мандрівників. Тому що тут виключно чоловіки зображені, і даний комплект, обкладинка, є дискримінаційним, тому що вона несе цей гендерний дискурс. Одні чоловіки. Тобто в географії внесок діти можуть зрозуміти, жіноцтво не зробило ніякого. Тобто даний обкладинка комплекту плакатів, вона є дискримінаційною. Так, от тепер переїхали до онлайн-сервісів з географії. І звертаю увагу Learning Apps. Я на ньому зупиню вас свою увагу, тому прошу, от перший фрагмент, зверніть увагу. Завдання. Прочитайте, будь ласка, завдання. Так? Визначте, представником якої країни є видатний письменник, художник, науковець, актор, композитор. Напишіть, будь ласка, у чаті, чи вбачаєте ви тут певну дискримінацію? Саме в цьому завданні. Ми більше іншого не звертайте увагу. Нас саме цікавить формулювання самого завдання. Визначте, представником якої країни є, вбачаємо, пані Світлана, дякую, в чому саме дискримінація. Однозначно, тут в усьому буде дискримінація, те, що я буду нижче вам демонструвати. Просто я, моє завдання, щоб ви набили око, навчилися аналітично і критично підходити до освітнього географічного контенту і розрізняти, що дискримінаційне, що не дискримінаційне. Так, стать. Однозначно, пані Наталя, але зверніть увагу, шановні учасниці і учасники, тут в даному випадку буде відсутність гендерно чутливої мови. Тобто це дискримінація за мовою. А в нас лише чоловіки є видатними письменниками, художниками, науковцями, акторами, композиторами. А жінок що немає? Видатних художниць, науковиць, акторок, композитор. Тобто, коли ви, я для чого веду, коли ви формуєте завдання,
формулюєте завдання, обов'язково має бути гендерно чутлива мова, тобто не дискримінаційна. Письменник або письменницьке коло, тобто можна це нейтрально сформулювати. Так? Або письменник-письменниця, художник-художниця, науковець-науковиця. Я розумію, хтось скаже, це займає багато місця, там більше часу витрачається на це. Але зрозумійте, шановні учасники та учасниці, це на часі, це злободенна проблема. І якщо не ми, освітяни і освітянки, будемо це піднімати і культивувати серед учнівства, серед батьківства і громади загалом, то хто це буде робити? Тому однозначно ми маємо розпочати із себе. Далі звертаю увагу, це продовження даного завдання. Я почав його виконувати, щоб зрозуміти, чи буде в самому змісті завдання дискримінація. Зверніть увагу, просто ознайомтеся вже якраз безпосередньо на прізвища видатних дослідників, науковців, акторів, художників. Чи вбачаєте ви тут дискримінацію? Якщо вбачаєте, то за якою ознакою? Ні, пані Анастасія, там не фотоматеріали. От якраз ви зараз побачите, що тут ідуть прізвища і імена. Це продовження цього завдання. В Learning Apps не так багато дискримінації, тому що завдання дуже часто просто нейтральні. Але я випадково на диво, от це завдання видатні європейці було з географії. І думаю, ну якраз і тут дискримінація яскраво виражена. Так, шановні учасники, учасниці, чи вбачаєте ви тут дискримінацію? Якщо вбачаєте, то за якою ознакою? Так, пані Світлана, однозначно, чоловіки, домінуюча частина, зверніть увагу, чоловіки. У Франції, ну, дійшов я до певного етапу, лише там Коко Шанель, Катрін Деньов, у Великобританії це Маргарет Тетчер, в Італії Софі Лорен, в Німеччині взагалі жодної жінки не було представлено. Домінуюча частка чоловіків. Ну, складається, як ви розумієте, такий стереотип. А що, видатні художники, актори, живописці, там науковці, лише чоловіки? От вам прояв реальний цього андроцентризму. Я розумію, що створювач чи створювачка цього завдання, я не знаю, хто був, не звертав увагу на автора чи авторку, це не свідомо робила або робив, але це має місце. І це транслюється учнівству підсвідомо. Це, знову ж таки, діє цей навчальний прихований план. Тобто, будь ласка, коли ви задаєте завдання, складаєте, розробляєте завдання, освітній контент, особливо підручники, шановні учасники, учасниці, методичні посібники, можливо, рекомендації чи освітні програми, звертайте увагу на ці речі, на недискримінацію, на гендерно чутливу мову або нейтральні ознаки, або фемінітиви, на вживання не лише чоловіків як прикладу, а й жіноцтва. Тому що, я розумію, в попередні епохи жіноцтво поодинокі випадки траплялися, винятковості так, в історії, там, в географії, в біології, в інших сферах. Але коли ми говоримо про тему дослідження сучасного стану, там другої половини 20-го і початку 21-го століття, в будь-якій сфері, і без винятку, географія, екологія, вони 100% мають місце жіноцтво, які зробили видатний внесок. Тобто не варто цим нехтувати. Далі, зверніть увагу, це те завдання, яке ви не можете змінити. Це питання до і рекомендація, точніше, до розробників Learning Apps. Можливо, хтось із них дотичний нас дивиться або буде дивитися. Дане завдання, на вашу точку зору, воно є дискримінаційним чи ні? Сама форма завдання, так? От ми бачимо, у нас іде грати одному чи грати з друзями. Ну, завдання називається, це кінні перегони. На них зображення, як ви бачите, жокеї. На вашу точку зору, дана форма завдання, вона дискримінаційна чи ні? Я вам дві ілюстрації дав, тому що я думаю, всі з вас Learning Apps працювали. Перша, це у нас, ну, наприклад, материка Австралії. От вам зображення є, так, кінних перегонів. А в другому ви відповідаєте правильно на питання, і жокеї наближаються до фінішу. Тобто, якщо ви в парі, то хто швидше? Так, пані Ольга, є дискримінація. В чому суть дискримінації? Хто може швидко так пояснити? В чому дискримінація в даному освітньому контенті проявляється? Так, правильно, пані Світлана, одні чоловіки жокеї. Тобто прохання, звісно, до розробників Learning Apps, хто даний контент розробляв, мають бути і жінки. Зараз в Сполучених Штатах Америки жіноцтво, яке є жокейками,
бояться шалено, щоб їх визнавали на рівні з чоловіками-жокеями, які історично укорінилися як славетні жокеї, відомі і геніальні. Тобто ми дійсно даним завданням, даною формою завдання підтримуємо гендерну дискримінацію. Хоча б одну жінку можна зобразити, правда, і в першому, і в другому варіанті. Тобто це було б дуже доцільно. Тепер переходимо, шановні учасники і учасниці, до підручників. Я вам пропоную фрагменти підручників курсу «Географічний простір Землі». Тобто це курс в 11 класі «Географія». І давайте швиденько аналізувати і набувати практичні навички, бути експертами і експертами. От вам пропоную фрагмент. Чи вбачаєте ви тут дискримінацію? Якщо вбачаєте, то за якою ознакою? Відразу анонсую, що я не буду говорити про авторів підручників абсолютно, я не буду говорити про видавництва, це нас не має цікавити. Абсолютно наша задача, знову ж таки, навчитись виявляти дискримінацію і не допускати її як результат у своїй практичній освітянській діяльності. Тобто просто не треба все перечитувати даний фрагмент. Пробіжіть очима, чи вбачаєте ви тут дискримінацію? Якщо вбачаєте, то за якою ознакою? Так, наукова спільнота, але я на що б більш звернув увагу, анонсую. Одні чоловіки, тут буквально пару жінок трапляється прізвищ, так, зверніть увагу навіть на це, я навіть не на гендерно чутливу мову, шановні учасники і учасниці. Зверніть увагу, ви таки та засновники, я розумію, мастодонтами, фундаторами були чоловіки в ландшафтознавстві, ну, будь-які метеорології, кліматології, гідрології. Але зверніть увагу, коли ми говоримо вітчизняні науковці, звісно, ми можемо і науковиці, так, однозначно, засновники, тому що ну тут основні чоловіки, тому тут засновниці можна не вказувати. Тут доцільно от саме вітчизняних науковцях і науковицях або науковому колі, спільноті, варто хоча б одне прізвище жінки вказати. Ну є у нас, погодьтеся, на в 21 столітті і видатні, відомі науковиці або вчені, які займаються жінки, я маю на увазі, палеографією, ландшафтознавством, метеорологією, кліматологією, гідрологією. Хай не в кожному даній на науці буде вказано жінка, але хоча б в частині з них. А тут ну, майже немає, 95% – це чоловіки. Як ви розумієте, це гендерна дискримінація і знову ж таки цей стереотип, що в науці домінують чоловіки, це андроцентризм. А жіноцтво у нас виходить, що такий дискурс, другорядне, в науці вони не проявлені, ну це ж хиба. Далі, даний фрагмент. Тут дещо дрібно, тому відразу підказую той самий елемент, одні чоловіки. Знову ж таки, я розумію, що у понятті геопростору, політичних наук, політичній географії, географічній спільноті, в основному, яка займається вивченням географічної науки чи політичної географії, домінують чоловіки. Хай. Тим паче фундаторами в 20 столітті знову ж таки жіноцтво не було, саме політичної географії. Але зверніть увагу, у нас є рубрика «Додаткова інформація». Тобто, так, бачите, ось синеньким виділено, відкрита книжечка. Це рубрика «Додаткова інформація до параграфу». Ну тут доцільно вказати хоча б дві, хоча б одну жінку, яка зробила внесок у вивчення географічної науки саме в напрямку політичної географії. Але тут знову ж таки один андроцентризм і вказується лише фундатори політичної географії і тому подібне. Але тут варто було зробити і внести хоча б ну, одну або дві жінки, їхні прізвище ім'я, які також зробили вагомий внесок у розвитку політичної географії. Даний фрагмент, тут вже звертаюся я до вас. Чи вбачаєте ви певну дискримінацію у даному фрагменті з підручника географії 11 класу? Тобто у нас зображена фармацевтична промисловість. Знову таки, текст нам не цікавий, звертайте відразу увагу на ілюстративний ряд. В тексті, слава Богу, дискримінації дуже мало буває, тим паче в сучасних нинішніх підручниках, тому що їх експертизують, вони проходять антидискримінаційну експертизу і дослухаються багато. Жінки лише. Так, дякую. Правильно, пані Анастасія, зверніть увагу, складається знову ж таки стереотип. У фармацевтиці зайняті лише жінки. Ну це ж хиба.
У нас велика кількість і чоловіків працюють і фармацевтами, і в медицині, тобто є і медбратами, і лікарями, і тому подібне. І дослідження хімбіологічні проводять. Якби, знову ж таки, зверніть увагу і засвоїте для себе різницю. Якщо ми говоримо специфіку предмету, якщо географія, і ми демонструємо якийсь ілюстративний ряд до виробництва, в основу у них яка є, який чинник розміщення буде, трудоємність, то тут, звісно, можна показати приклад виробництва, де зайняті в основному жінки. Це буде доцільно, це не буде дискримінаційно, тому що це специфіка географії даного напрямку, даної промисловості. Але тут у нас, як бачимо, чинник, звісно, який наукоємний, чинник в першу чергу, і дана ілюстрація, вона є дискримінаційною саме за гендерною ознакою. До чого я веду, колеги і коліжанки, зрозуміли, чому я говорив, ознака, за якою найбільше трапляється дискримінація в освіті. Це стать, це гендерна дискримінація. Далі фрагмент, зверніть увагу, це повна ілюстрація, повний фрагмент. Я вам зараз збільшу на даному слайді лише середину, там, де бачите, зарплати, прибутки, податки. Ну, трішки не чітко, але тут це не від мене залежить, тому що фото збільшуєш, вирізаєш. Зверніть увагу, знову ж таки, нас цікавить зображення живих істот, тобто людей. Чи вбачаєте ви у зображеннях професій, так, певну дискримінацію, чи не вбачаєте? Тобто постаті, які зображені під написами зарплати, прибутки, податки. Чи на вашу думку, тут має місце певна дискримінація? Так, дискримінація є, правильно, однозначно. Стереотипно зображені чоловіки і жінки. В першу чергу, як бачите, по-перше, домінують чоловіки, знову ж таки, це андроцентризм, і зображені чоловіки хто у нас? Будівельник, лікар, кухар, поліціянт, поштар, але в моїй, до речі, практиці життєвій більшість саме поштарки є, а не поштарі. Поштарі я взагалі не бачив в різних населених пунктах. А жінки – це хто? Вчителька жінка. І жінка, вона що займається дизайном або пошиттям одягу? Ну, стереотип. Абсолютний гендерний стереотип. Далі, в даному фрагменті, чи вбачаєте ви дискримінацію? Пані Ірина, стереотипи – це також підвид дискримінації. Це дискримінація, стереотипне зображення, гендерні стереотипи, чи стереотипи за видом діяльністю, чи за релігією. Це також прояв дискримінації, пані Ірина Точина. Так, знову ж таки, дискримінація і стереотип гендерний. Чоловіки, у нас скільки зараз жіноцтва йде в армію? І це варто моніторити, демонструвати саме ілюстрацією, щоб учнівство бачило, що знову ж таки у нас не лише чоловіки в армії. Це дискримінаційно. Тут вже я коментую. В одному з підручників, який я перед нашим вебінаром аналізував стосовно антидискримінації, відсутній паритет у зображенні міста та села. В текстовій частині йде мова і про місто, і село, але зверніть увагу, у підручнику 11 класу взагалі жодної ілюстрації не було, яка проскривала село. Тобто ілюстративний ряд лише показував місто. Це знову ж таки, це дискримінаційно. Тобто, якщо в підручнику має місце текстова частина про село, ну хоча б в окремих випадках має бути ілюстрація, яка буде унаочнювати інформацію про сільський регіон. В даному підручнику взагалі цього не було, лише місто, суто місто. Далі, є підручник, в якому було відсутність паритетності у зображенні промисловості та сільського господарства. Тобто лише дві ілюстрації я знайшов, які пов'язані із сільським господарством. Ви бачите, там тепличне господарство і фінська ферма. Все інше було ілюстративний ряд, я лише демонстрував промисловість. Це також дискримінаційно. Тобто у нас виходить другорядна роль сільського господарства. Ви і так знаєте, що багато країн, ну, за специфікою відмовляються від СГ, зменшується кількість працюючих у ньому, а виходить, що це якраз і нав'язується, і стереотипно нав'язується нашому учнівству. Це не варто, щоб було в освітньому контексті. Є приклад, от зверніть увагу, літакоцентризм, може бути релігієцентризм, європоцентризм і так далі. В одному з підручників я звернув увагу, коли йде мова про, звісно, різні види промисловості в країнах, то чомусь ілюстрації наводяться лише літаки. Ну не лише, але переважна більшість. Там були і інші види транспорту, і інші види промисловості, але чомусь в одному підручнику все рівно більшість зображень, які стосувалися теми промисловості, були літаки.
ну, складу. У мене підсвідомо, чому я на це звернув увагу, склалася думка, а що в даних країнах і регіонах світу інші види не розвиваються господарства? Лише літакобудування, і все. Тобто, розумієте, здається, тонка нитка, тонка межа, але ну не варто її переходити, тому що засвоюється такий дискурс, що щось розвивається значно більше, а щось ні, за допомогою підручників. Далі, проаналізуйте, будь ласка, даний фрагмент, чи є тут дискримінація. Знову ж таки, це рубрика з додаткової інформації. Якщо є, то за якою ознакою? Зверніть, будь ласка, увагу. Даний фрагмент, чи є тут дискримінація? Так, допомагаю, звісно, є. Зверніть, будь ласка, увагу. Ну, оскільки у нас не так багато часу залишилось, то буду далі я вже звертати на це увагу. По-перше, знову ж таки, лише андроцентризм, лише чоловіки вживаються, для прикладу. Тут дискримінація за видом діяльності, знову ж таки, наукою і розробками займаються чоловіки, а де ж жінки. І як розумієте, знову ж таки, і дискримінація за фінансовою стороною. Знову ж таки, зверніть увагу, мільярди заробляють, засновники різних мереж там і так далі, лише чоловіки. Тобто, знову ж таки, це стереотипно нав'язується, що успішніші чоловіки, а жінки менш успішніші. І от вам приклад дискримінації в мові, тобто відсутність гендерно-чутливої мови. Написання есе на тему – це практична робота. Географічна культура випускника школи. Ну, звісно, доцільно вживати або випускника-випускниці, або вже спільноти випускників, ну, або нейтральна, або фемінітив. Але в даному випадку це буде, звісно, дискримінаційна мова. І на завершення переходимо. Лайфхаки до створення недискримінаційного освітнього контенту. Варто застосовувати для демонстрації дітям приклади та ілюстрації, що максимально репрезентують людське розмаїття. Якщо дозволяє тема, обирати приклади здобутків культури, різних часів, народів, паритетно розповідати про різні звичаї і вірування, не нехтуючи вітчизняними зразками. Тобто зверніть, будь ласка, увагу, паритетність. Ми говоримо про 50 до 50 або 60 до 40. Все інше – це вже відсутність паритетності. Паритетно представляти різні регіони світу чи України, місто і село, різні релігії і тому подібне. Максимально використовувати можливість доповнити матеріал уроку чи будь-якого іншого заняття відомостями антидискримінаційного характеру. Прагнути до дотримання паритетності у представленні жіночих і чоловічих образів. Як ви сьогодні 100% прослідкували, гендерна дискримінація, вона найбільш має місце і проявлена в освітньому контенті. І проводити власні розвідки, консультуватися з фахівцями і фахівчинями для урізноманітнення контенту уроків прикладами активності осіб з різними захищеними ознаками і в різних сферах. Тобто, на завершення, будь ласка, пропишіть у чаті, що для вас є недискримінація в сучасній освіті. Тобто, буквально кількома словами, що для вас є недискримінація в освітньому контенті. Доки працюємо, відразу вказую список використаних джерел, кому буде цікаво, можете детальніше опрацювати і ознайомитися. Що для вас, будь ласка, на завершення, шановні учасники і учасниці, пропишіть у чаті, що то для вас є таке недискримінація в освіті сучасній? Можливо, хтось вважає, що вона недоцільна, будь ласка, покажіть. Це ваша думка, вона має право на існування. Але хотілося, щоб всі розуміли, що дійсно питання недискримінації, воно на часі, воно злободенне, і варто його культивувати і піднімати. Що для вас є недискримінація в сучасному освітньому контенті і загалом в сучасній освіті України? Рівність жінок і чоловіків у всіх сферах, так. В кого ще які думки? Тобто, як ви розумієте, відсутність приниження, відсутність обмеження різного, так, відсутність рівності за різними ознаками, звісно, воно не повинно мати місце в освіті. Воно має бути все рівноправним, так,
недискримінаційним, толерантним і тому подібне. Якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть у чаті. У нас буквально хвилина-дві до завершення саме моєї взаємодії з вами. Якщо маєте запитання, буду радий відповісти на них. Будь ласка. Якщо ні, то я вам дякую за увагу. Я дійсно сподіваюся, що ми разом з вами розпочнемо недискримінаційний марафон в своїй практиці і будемо заохочувати до недискримінації своїх колег і колежанок, своїх родичів, своє учнівство, з яким ми співпрацюємо. І ви розумієте, важко розпочати, зробити перший крок. Але якщо ми вже розпочнемо, то однозначно разом спільними зусиллями ми будемо проводити просвітницьку діяльність і розбудовувати недискримінаційну, цивілізовану освітянську спільноту нашої з вами батьківщини. Щиро дякую за увагу.